Першочергово на зустрічі влади громади Калущини з головою облдержадміністрації Олегом Гончаруком розставлено ключові акценти щодо діяльності Калуського району його очільниками. Голова райдержадміністрації Микола Жовнір, доповідаючи, зосередив увагу на ділянці виконаної роботи, виокремлюючи проблемні питання. Головний наголос у доповіді поставлено на темі підготування до опалювального сезону, розпочатої роботи щодо часткового переведення закладів та установ на твердопаливні котли, заміні вікон та енергозберігання. Як результат, суттєва економія коштів, підмітив Микола Жовнір. Сьогоднішній день виконані всі підготовчі роботи. Якщо ми переведемо це на твердопаливні котли, а їх обіцяють, я вчора зв'язувався, доставити в понеділок, і там на протязі тижня вони були змонтовані, і до початку опалювального сезону, значить, введення в експлуатацію, це нам дасть економію 157 тисяч. Голова районної ради Василь Дзунза, звертаючись до присутніх, зазначив, енергозбереження, дороги, дошкільні заклади і, безперечно, шлях до вирішення цих питань, розвиток малого підприємництва, сприяння бізнесу, щоб отримати кошти до бюджету, є пріоритетними у районі, як і у державі. Проте головною у виступі Василь Степанович все ж виділив тему енергозбереження. Ще 300 тисяч гривень, окрім зазначених вище, у районі вдасться зекономити завдяки приведенню на тверде паливо шкіл у селі Верхнє і Підмихалля. Суттєвої економії газу досягнено й шляхом реалізації проєктів згідно Кіотського протоколу, резюмував очільник району. Енергозбереження. В Калуському районі працювала програма Кіотського протоколу, і за 0-2 роки ми вибрали цей Кіотський протокол. 5 об'єктів ми зробили, саме 3 школи, Ужилів, Новиця і Верхня, крім того, садочок Новиця і лікарня Каракаря. Що нам дало? Це дало приблизно економію газу у межах 20%. Кількості це багато. Друге, минулого року ми провели 2 школи на тверде паливо, це Верхня і Підмихалля. Економія багато, десь по 300 тисяч гривень. Сьогодні ми навіть не говоримо про економію грошову, а ми сьогодні говоримо про економію, яке проведено нам завдання, це фізичні куби газу. Зараз ми, як писав угоду, на переведення двох лікарні. Це і центральна лікарня Підгірки, і Каракаря. Взявши до уваги вище зазначені доповіді керівників Калущини, голова облдержадміністрації Олег Гончарук, який, як сам зауважив, родом із Калуша, чим дуже пишається, у контексті свого виступу зазначив на головних напрямах роботи, поставлених завданнях в області. Перша ланка – це, як повідомив Олег Гончарук, розвиток дорожньої інфраструктури Івано-Франківщини. Бо це споконвічний камінь спотикання не лише для розвитку туризму, а й суттєво гальмує пріоритети інших галузей. До того ж, Івано-Франківщина має усі шанси стати пілотною областю із залучення інвестицій, передусім у дорожню інфраструктуру, переконаний очільник облдержадміністрації. У цьому напрямі вже є певні напрацювання. Окремим важливим пунктом голова облдержадміністрації виокремив теми екологічної ситуації на Калущині, запевняючи, що це питання у нього на ретельному контролі. Стосовно Домбровського кар'єру, голові вже незабаром буде підготована службова записка із чіткою випрацюваною схемою щодо врегулювання ситуації, яка склалася. Неабияк важливе значення в області нині має питання врегулювання щодо забезпечення країни необхідними об'ємами газу, тому потрібно зосередити увагу на енергозбереженні, зокрема використання альтернативних методів теплопостачання. Цьому сприятиме і загальнодержавна програма пільгового кредитування населення на придбання котлів, що заміщують використання природного газу. Ми повинні розуміти, що живемо у складний воєнний час в Україні, форс-мажорних обставин. Наше головне завдання – забезпечити ті умови у зимовий період, щоб люди не замерзли. Без особливих ілюзій слід сприймати вимкнення електроенергії, наголосив голова облдержадміністрації. Чи буде відключення електроенергії? Так, воно буде. Але воно має бути планово, люди повинні знати, коли це відбувається, відключення. Поза графіком, я розмовляв з керівником перепечого водонагляду Олександром Михайловичем Губином, є представники Калуського району, є, так? Люди можуть дати підтвердження, що якісь такі екстраординарні випадки, то, що вони нагнітають зараз під час виборчої кампанії, це воно буде. На зустрічі відповів очільник області на ряд актуальних запитань представників громади Калуша, підприємців, керівників установ та організацій.